чтобы а вот их куда поднимать. Шановні друзі, всі небайдужі люди, які прийшли сьогодні на цю акцію, підтримати себе, підтримати інтереси тих людей, які захищають профспілки, а взагалі ми повинні захищати самі свої інтереси. Знаєте, мені сьогодні тут виступати, я в більшості виступаю за цими стінами в залі сесійному. І сьогодні, коли постало питання недолугих реформ, недолугої політики, яка приводить до того, що люди без зарплат, люди без іншого, я собі думаю, а скільки може повторюватися ця історія? Є філософський закон, закон спіралі, завжди повторюється на іншому етапі, але у нас чомусь повторюється не на кращому етапі, а на гіршому. З 90-х років в нашій державі проводяться реформи, з 90-х років нам обіцяють, що буде краще, з 90-х років ми віримо, але сьогодні, знаєте, минулий уряд був, злочинний уряд, я боявся того уряду, хоча був в цьому залі, перший виступав на всіх, але цей уряд добиває те, що той не добив. Знаєте, нічого кращого цей уряд не робить. Я вже не знаю, скільки раз на кожній сесії піднімаю питання про стан виплати зарплати працівникам бюджетної сфери області. Минулого року 4 сесії, цього року 3 сесії. І ви знаєте, як горохом до стіни. Відповідь: приведіть мережу у відповідність до коштів, які ви дали, які нам дали. Зробіть скорочення, ліквідуйте інше. Я на одній сесії виступав і казав, що реформи, які проводять теперішній уряд, особливо охоронні здоров'я, та, напевно, і всі реформи, і децентралізація, інше, мені нагадують колективізацію 30-х років. Так само тоді робили. Той, хто йшов у колгосп, давали їсти, давали паспорт, давали роботу. Хто не йшов, знищували фізично, голодом, розстрілами. А чим відрізняється теперішній етап? Хто йде у ту недолугу реформу, я скажу, недолугі реформи, як в медицині, так і адміністративно. Хто б мені що не говорив, дають великі гроші, хто не йде, не дають. А хіба це не геноцид проти тих людей, які не пішли, вони мають іншу думку? На минулій сесії, яка відбулася 21 вересня, комісію, яку я очолюю, підготовили проєкт рішення про стан виплати зарплати працівникам бюджетної сфери області. Це є працівникам освіти, культури, охорони здоров'я, місцевого самоврядування. Знаєте, більше 336 мільйонів до кінця року не вистачає на виплату зарплати. Охороні здоров'я, тут колега з освіти міста говорив, там біля 50 мільйонів по місту. Охорона здоров'я більше 170 мільйонів не вистачає зарплати. Але це ще не біда. Ми минулі роки мали таку саму ситуацію. Біда в тому, що починаючи десь з травня, багато колективів не отримують зарплату. Багато колективів мають заборговану зарплату. Багатьох колективах це охорони здоров'я, заблоковані рахунки. Багатьох колективах держава не дає гроші на зарплату. В той же час присилає інспекторів, щоб штрафували за несвоєчасну виплату зарплати. Не сплативши єдиний соціальний внесок, не маючи призначень, нас штрафують за те і забирають їх кошти, ну, з рахунків установ. Скільки може продовжуватись? Ми піднімали питання, коли йшло по галузі охорони, взагалі протермінована заборгованість, це та, яка більше 30 днів, а не своєчасно виплачена, це така, яка за минулий місяць іде. Знаєте, більше 30 мільйонів була протермінована заборгованість. У охороні здоров'я 17 мільйонів. І мені було образливо, я вперше, я тричі депутат обласної ради, двічі очолюю комісію з питань охорони здоров'я, але я покинув зал демонстративно в знак протесту, коли мої колеги-депутати не підтримали питання про стан виплати зарплати і звернення
до уряду, до Верховної Ради про надання субвенції. Знаєте, чи вони пояснюють? У вас багато працює на 0,25 ставки, на 0,5 ставки інші. Я кажу, колеги, ви маєте гроші, ви маєте за що хліб купити, а люди не мають копійки. Люди дітей посилали до школи, не мали за що хліба купити. Оце така позиція. Подивіться голосування. Подивіться, депутати провладної фракції голосували. Вони всі не голосували. Це є ганьба їм за те. Я це сказав, ганьба, що не підтримують тих простих людей, які не мають за що хліба купити. Сьогодні в 6 районах області склалася така ситуація. Склалася ситуація, коли не виплачена зарплата ще за серпень. Скажіть, будь ласка, як має працювати, за що жити сім'я, коли двоє працюють чи троє в медицині, і ніхто зарплати не отримує? Що, грабувати, йти на широку дорогу і шукати інше? Влада не розуміє. Кажуть, ви звертаєтесь до уряду. Уряд каже, звертається до місцевої влади. Ще раз кажу, влада, яка хоче вирішити питання, вона їх вирішує. Яка не хоче вирішити, вона каже, звертайтесь далі. Ми на минулій сесії депутатський корпус розподілили 84 мільйони на соціально-економічний розвиток. Так, треба будувати дороги, треба будувати садки, інше. Але не треба було руйнувати в 90-х роках, а сьогодні відновлювати. Не можна було знайти якихось 20 мільйонів, щоб закрити ці питання. 37 депутатів з присутніх 59 підтримали це рішення, а треба 43 було. Рішення не пройшло. Скажіть, будь ласка, ми так далеко підемо? Сьогодні тут піднімали питання про те, що мінімальна заробітна плата повинна рівнятися з першим тарифним розрядом. Воно має бути. Ми звертались до Верховної Ради, до Кабміну. Прийшла нам відповідь, що на сьогодні великі затрати, уряд не може це зробити, але рекомендує керівникам підприємств для тої вирівняння диспропорції, коли на мінімальній зарплаті до 12-го розряду в медицині сидять, щоб керівник доплачував їм за рахунок преміювання. А як доплачувати, коли призначень на 8 місяців? Звідки брати кошти? Колеги, я прошу вас, якщо не підтримує Верховна Рада, не підтримує уряд, то я думаю, що вулиця заставить їх зробити ті речі, щоб народ був гідним, бути українцем і міг отримати гідну зарплату. Мені гірко, що лікар, який закінчує медичний університет Франківський чи інший, після інституту бере 3200, а мінімальна 3700. Його вирівнюють з тою зарплатою некваліфікованою. В сусідній Польщі лікар бере в 15-20 разів більше. Ми утримаємо наших медиків? Ні. Реформи. Сьогодні всі тішуться. Реформа первинної медицини, великі зарплати. Колеги, не вірте, не буде тих великих зарплат. Людей заганяють автоматизовані заклади у таку пропасть. Згадайте 90-ті роки, коли робили відкриті акціонерні товариства з державних підприємств. Така сама доля чекає медичні заклади. Їх знищать, розпродають, прийде приватник, а потім будуть будувати надову медицину. Дякую за увагу, підтримуйте себе, підтримуйте інших. Слава Україні! Дякуємо, пане Манолію, за підтримку галузі медицини. Ганебним для уряду є те, що більшість працюючих сімей вже не в змозі оплатити житлово-комунальні послуги. А як їх оплатити, коли вчитель, медик не отримали зарплату ще за серпень? До слова запрошується Богдан Яневський, голова первинної профспілкової організації Рогатинської здоров'я. До слова запрошується Марта Терешко, голова первинної профспілкової організації Боричанської центральної районної лікарні. Будь ласка. Шановні колеги, сьогодні медичні працівники області разом з іншими галузевими профспілками вийшли на мирну акцію протесту, щоб в черговий раз привернути увагу владних структур усіх рівнів до складної ситуації в галузі охорони здоров'я, зокрема у нашій області. Складна економічна ситуація в державі, посилення інфляційних процесів, зростання цін і тарифів, край недостатнє фінансування галузі охорони здоров'я негативно позначилися на працівниках медичної галузі. Суттєво погіршився їх соціально-економічний стан, знизився рівень доходів, практично не проводиться індексація заробітної плати, скасовано обов'язкові доплати, надбавки і стимулюючі виплати. Прогресивно, починаючи з квітня-травня поточного року, наростає заборгованість
заборгованість із виплати заробітної плати. Станом на 1 жовтня поточного року в 6 районах області протермінована заборгованість із виплати заробітної плати, і вона на сьогоднішній день складає біля 20 мільйонів гривень. Незважаючи на неодноразові звернення профспілки щодо спільного вирішення вказаних проблем, в тому числі і акції протесту, урядом України не здійснено жодних заходів щодо подолання зрівнялівки в оплати праці, відновлення міжпосадових, міжкваліфікаційних співвідношень в оплаті праці різних категорій працюючих. Середня заробітна плата станом на серпень поточного року у сфері охорони здоров'я в цілому по Україні складає біля 6 тисяч гривень, по нашій області 5 тисяч гривень. Широкомасштабне реформування системи охорони здоров'я проводиться за відсутності професійного менеджменту, ігнорування думки громадськості, зокрема медичної, запізнілого напрацювання та прийняття нормативно-правових актів щодо проведення реформи та питань оплати праці медичних працівників. Задекларовані підвищення заробітної плати, на думку профспілки, не відбудеться, так як воно не забезпечено фінансово. Реформування галузі – це не міф, а реальність. Однак, на думку профспілки, поспішні, часто не продумані до кінця кроки можуть привести до руйнації галузі, яка в нашій області завдяки порозумінню підтримці влади функціонує непогано. Нагальною проблемою сьогодення є катастрофічний відтік кращих медичних кадрів, які реалізують свої знання і досвід за кордоном і в іншому бізнесі. Якщо не буде вжито термінових заходів, то у 2020 році запроваджувати реформу охорони здоров'я буде уже нікому. Медики Прикарпаття вимагають: перше – погасити заборгованість із виплати заробітної плати працівникам закладів охорони здоров'я та забезпечити її своєчасну виплату до кінця року. Друге – передбачити у Держбюджеті України на 2019 рік виконання закону України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, а саме фінансування програми медичних гарантій на рівні не менше 5% ВВП і оплату праці медичних працівників з розрахунку не менше 250% середньої заробітної плати по країні за липень попереднього року. Третє. Забезпечити виплату надбавки за вислугу років, тривалість безперервної роботи, за кваліфікаційну категорію, допомоги на оздоровлення медичним працівникам комунальних некомерційних підприємств, автономізованих закладів охорони здоров'я. Не допустити зміну істотних умов оплати праці в бік погіршення. Четверте. Установити базовий посадовий оклад працівника першого тарифного розряду за єдиною тарифною сіткою у розмірі мінімальної заробітної плати для розрахунку розмірів посадових окладів за всіма тарифними розрядами єдиної тарифної сітки з відповідним зростанням фонду оплати праці. П'яте. Забезпечити виконання закону України про екстрену медичну допомогу із збереженням лікарсько-фельдшерських бригад та підвищення заробітної плати працівникам служби екстреної медичної допомоги, передбачивши відповідне фінансування в проєкті закону України про державний бюджет України на 2019 рік. Шосте. Забезпечити прийняття в другому читанні проєкту закону України про внесення змін до закону України «Основи законодавства України про охорону праці» в тому розділі, що стосується соціальних гарантій працівників охорони здоров'я. Сьоме. Проводити індексацію заробітної плати. Восьме. Не допускати масового
вивільнення працівників охорони здоров'я внаслідок автономізації закладів охорони здоров'я, формування госпітальних округів і спроможних мереж надання первинної медичної допомоги. І я сьогодні тут просто прошу вас, медиків і пацієнтів, об'єднатися для захисту української медицини, належного рівня життя і здоров'я українського народу. Дякую. Вона робила дуже все прямо. Приймалися закони про оптимізацію шкіл, дитячих садочків. Тобто робилося все це дуже так прямо. Цей уряд не український уряд, він робить все дуже хитро. Тобто він не каже прямо закривати школи, дитячі садочки, лікарні. Він каже, ви самі дійдете до цього. Ми вам обріжемо кошти, фінансування, і ви змушені на місцях самі будете вирішити. І так відбувається зараз. Ви подивіться, 2 роки відбувається. Місто Івано-Франківськ сьогодні не має заборгованості перед вчителями, перед лікарями. Ми виплачуємо. Але це з кожним роком все сутужніше дається. Сьогодні ми маємо кредит на 300 мільйонів гривень на виплату заробітної плати до кінця року. Я просто не маю морального права дивитися в очі людям, коли вони не будуть отримувати заробітну плату чи виплати. Це є неправильно. Тому в місті Івано-Франківську ми виплачуємо її вчасно. Вчасно намагаємося всі ті виплати забезпечити. Але це не є правильно, тому що ця межа вже доходить до того, що ми бачимо проєкт бюджету наступного року, де цифри ще гірші, ніж цього року. А знаєте чому? А тому що йдуть вибори. Йдуть президентські, йдуть парламентські вибори. Не будуть виплачувати заробітну плату. Тому що ці кошти треба дати кандидатам в депутати, кандидатам, щоб вони приїхали. Там десь хтось, може, півдороги відремонтує, там школу відкриє. Але це все за рахунок наших грошей. Тому що заберуть у нас. Легко сьогодні говорити. Я декілька разів звертався напряму, і я такий, що не боюся, до прем'єр-міністра. І казав, що гроші насправді є. Їх просто треба пошукати. Грошей сьогодні є багато. Ми позичаємо 1 мільярд сьогодні доларів в Міжнародного валютного фонду. Під гарантії того, що піднімемо тариф на 23% на газ. Хоча 80 мільярдів доларів сьогодні облікованих, є всі інформації, стоять на закордонних рахунках олігархів. І треба прийняти один закон в Верховній Раді. Один, не треба 100, треба політична воля, один закон. Що таке 80 мільярдів доларів? Уявіть собі заробітні плати. А уряд каже, оптимізуйте, закривайте. Як міський голова, ніколи не піду на те, щоб закрити медичний заклад. Ми навіть те, що передали залізницю, теперішню 5-ту поліклініку, ми зберегли, і зараз там хороший заклад. І це є правильно, тому що найголовніше – зберегти спеціаліста сьогодні. Ви знаєте, я нещодавно був в геріатричному пансіонаті, там вже, де вже люди не мають куди подітися, 200 чоловік, у нашому тут на вулиці Січинського. Ви знаєте, скільки в тої людини заробітна плата? 2700 гривень на руки сьогодні отримує та людина, яка зранку до ночі забезпечує життєдіяльність. Про які ми соціальні гарантії можемо говорити? І Міжнародний день боротьби з бідності до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, роботодавців. Учасники акції профспілок Івано-Франківської області висловлюють категоричний протест проти рішень виконавчої влади щодо підвищення споживчих цін і товарів.